Навчально-методичний центр культури і туризму Прикарпаття презентує нову виставку художньої вишивки. Це роботи сімох майстрин з Івано-Франківщини. Серед них Ганна Уменців, Ірина Залеська, Любов Драгомерецька. Вперше у центрі можна побачити картини, виконані гладдю. Їх автор Олександра Андрусяк. Оригінальні роботи Надії Соломко, в'язані спицями і вишиті стрічками Ольги Татарин. Любов Стельмахович із Богородчанщини презентувала глядачам 9 експонатів. Вирізняється серед них автопортрет і зображення батька з матір'ю. Триватиме виставка до 22 вересня. Найбільша моя така святиня – це ікона Ісуса Христа Повернення, яка єдина в цілому світі. По своєму розміру більше її немає. Вона має розмір більше 1,5 метра висоти і більше 80 сантиметрів ширини. Ну, я представляла її в минулому році, але так як вона в мене ексклюзивна, то вона в мене і в цьому році так само є. Образотворче мистецтво можна показувати, можна творити не тільки пензлем, не тільки олівцем, але можна творити іншими засобами. І в даному випадку художньою вишивкою.